Уряд Польщі пропонує фінансову допомогу українцям, які вимушено покинули свої домівки внаслідок російської військової агресії. Якщо ви є громадянином України і легально в'їхали на територію Республіки Польща безпосередньо з території України в період 24 лютого, ви можете подати заяву на отримання соціальної допомоги. Якщо мешкаєш в Малопольщі, і потрібне ті є PESEL, потрібне ті са пеніонзе 300 злотих єднорозова запомога або 500+, то можеш постąpити наступно. PESEL uzyskasz w każdej gminie. 300 złotych wniosek najlepiej składać w gminie, w której mieszkasz. Jeżeli zrobisz to w innej gminie, ona przesyła wniosek do gminy, w której mieszkasz i na pieniądze czekasz dwa razy dłużej. Jeśli masz profil zaufany, możesz wniosek o 500+ złożyć przez internet. Wcale nie musisz nigdzie jechać. Не хвилюйтеся, що не знаєте всіх нюансів і законів. Головне – не боятися запитати. Просіть допомогти працівників державних установ, і проблема вирішиться вдвічі швидше.